Мукачеві працює програма додаткового соціально-медичного захисту. На нього виділяють мільйони гривень. Та, за словами місцевих, доступна така програма, на жаль, не для всіх. Прошлий рік у жовтні місяці я з одною, називаємо Н, жінкою, пішов у соцзахист, тому що у тої жінки дитина інвалід дитинства. Ми прийшли просити, писати заяву на поміч, на лікарство, десь може якесь санітарне лікування, якийсь реабілітаційний центр. І нам спочатку сказали, треба такі-такі документи. Ми пішли у дитячу лікарню, вони ж нас стоять офіційно, тож не то, щоб придумати. Дали всі документи, ми прийшли писати заяву на поміч. І на що Зотова сказала, вона не приймає ніякої помочі не видасть. Пан Іван стверджує, такі випадки не поодинокі. Це друга сім'я, що руки немає. Хлопець. І лікування в тому числі. І що одній сім'ї, що другій треба лікування. Плечового сустава треба протез робити. Тоді був 200 тисяч з чимось, тепер на 100 тисяч більше стало. Вони звертаються, волонтери допомагають трошки. Ну, волонтери що можуть? Реально подумати. Волонтери ж не всесильні. Батьки мукачівців, які потребують допомоги, оббігали чимало інстанцій, збирали довідки, але очікуваної допомоги із бюджету так і не дочекались. Можна, які люди нуждаються, мукачівці, виділити гроші на таке, на протезування, на лікування, на то? Я думаю так, що соцсобес мав би комісію направити у будинок, у ту квартиру, як вони проживають, і після того прийняти рішення. Ну, ні комісії не було, нічого не було. Чому ж люди, які потребують дороговартісного лікування, особи з інвалідністю та інші вразливі категорії населення, отримують відмови, коли так чекають на допомогу від влади? Питання залишається відкритим.